Скільки коштує життя військового? Скільки коштує та сітка, яку ви виготовляєте? Не замаскували позиції, їх розбили, опять втратили. Не замаскували техніку, то же саме. У мене було в початку повномасштабного вторгнення, що був БРДМ, дійшло до того, що я його маскував, просто взяв підшивку газет з роти, мочив в воді і обліплював БРДМ, щоб пол став хоча б хоч чуть-чуть білим. У нас же бойові дії ведуться на напрямку, в першу чергу, це південний і східний напрямок, а місцевість і кольори цих напрямків, вони різні. І тому, коли я спілкуюся з представниками військових частин на сході, це одні сітки, якщо я спілкуюся там з півднем, да, де у нас Херсонська, Запорізький напрямок, там сітки вже відправляємо інше. Щодо потреб з боку наших військових формувань, там ЗСУ, НГУ, ТРО, то це нескінченна проблема, бо сітки, вони не працюють дуже довго, вони знищуються під час бойових дій, під час передислокацій, вони рвуться техніку.